Перевищення швидкості – одна з основних причин ДТП та штрафів, які патрульні зафіксували за перші 4 місяці поточного року. За перші 4 місяці цього року виявлено та притягнено до відповідальності працівниками патрульної поліції понад 4 тисячі водіїв, складено понад 4 тисячі адміністративних матеріалів за перевищення швидкості понад 20 км на годину і 200 адміністративних матеріалів складено за перевищення швидкості на понад 50 км на годину. Найбільше порушень зафіксовано у передмістях та містах, де встановлені обмеження швидкості на 50 км за годину. Що стосується перевищень швидкості на трасах або поза населеними пунктами, то таких перевищень менше, але штраф за них більший. Таких перевищень за 4 місяці понад 200. Щоб боротися із порушниками швидкісного режиму на Закарпатті, почали застосовувати прилади для вимірювання швидкості TruCam. Усі пристрої встановлюються у місцях, де ділянки доріг є аварійно небезпечними або ж було скоєно багато ДТП, причиною якого є перевищення швидкості руху. На території обслуговування патрульної поліції в Закарпатській області знаходиться декілька ділянок, де вимірюється швидкість із пристроями TruCam. Це 4 пристрої, які знаходяться у розпорядженні патрульної поліції Закарпатської області, з якими патрульні поліцейські працюють. Кожна ділянка позначена знаками, і це ділянки на дорогах М06, М08, H09 і N24. У тестовому режимі у області вже почали працювати стаціонарні камери для фіксації швидкості. Також на території обслуговування патрульної поліції в Закарпатській області розташовані та змонтовані нові камери, нові прилади, які в автоматичному режимі вимірюватимуть швидкість і безпосередньо вже національною поліцією надсилатимуться відповідні листи про притягнення і накладення адміністративної відповідальності за такі порушення. Ці пристрої зараз працюють у тестовому режимі. Впродовж максимум 2 місяці буде вже запущений повноцінний режим роботи. Вони в автоматичному режимі вимірюватимуть швидкість, де буде фіксуватися безпосередньо транспортний засіб, його державний номерний знак та швидкість, з якою він рухався. Щодо Мукачівського району, то тут поки що є 2 такі камери. Одна у селі Ракошино і ще одна у місті Мукачеві біля епіцентру. Ділянки обиралися на основі аналізу безпосередньо Національної поліції та, зокрема, відділу аналітики, відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції, тому що це ділянки, на яких за певний період часу траплялася та кількість ДТП, яка змушує реагувати на ці порушення і, зазвичай, подається така аналітика до керівництва поліції, де вирішується про саме певні ділянки, на яких буде встановлена камера автоматичної фіксації порушення. Патрульні закликають водіїв транспортних засобів не перевищувати швидкість, адже саме швидкість є одним із основних факторів ризику, який сприяє підвищенню кількості аварій зі смертельними наслідками. Пам'ятайте, що перевищення швидкості має наслідки для всіх – водіїв, пасажирів, пішоходів та велосипедистів. Життя людей у їх власних руках.